Аварія на Дністровському водогоні. Про це 23 вересня повідомило комунальне підприємство «Міськтепловоденергія». У повідомленні сказано, що у частині міста водопостачання доступне лише на перших поверхах багатоповерхівок. Комунальне підприємство просить, цитую, голів ОСББ та мешканців організуватись для роздачі води у домівках на нижніх поверхах та максимально поповнити необхідні запаси води. Кінець цитати. Окрім того, комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» організовує видачу технічної води на 16 об'єктах підприємства. Адреси ви бачите на екрані. Окремо видача технічної води проводиться пожежними авто та автоцистернами біля 3 житлових будинків на вулиці Панівецькій, Молодіжній та Миру. Комунальники працюють над усуненням аварії. Терміни відновлення централізованого водопостачання наразі не повідомляють.